Катерина в музеї. Пам'ятник засновникам Одеси демонтували та перенесли. Чекали 25 років. На Одещині дали квартири залізничникам, які жили в вагонах потягів. До 120-річчя Теді. У музеї Одеси представили виставку іграшкових ведмедів. Внаслідок ракетної атаки російської армії на Одещині пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури та приватне господарство. Про це Суспільному повідомила начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гоменюк. За її словами, всього по Україні було випущено 69 ракет, з них 21 збили над Одещиною. Вони намагалися атакувати об'єкти критичної інфраструктури. Це прослідковувалось по маршруту руху ракет. Але максимальна кількість ракет, яка була можлива, була знищена. Зокрема, на південному напрямку, враховуючи, що ворог часто заходить авіацією саме з моря, через нашу зону відповідальності проходить дуже багато ракет, в тому числі тих, які йдуть в інші регіони. Нашими силами протиповітряної оборони було знищено 24 ракети всього, 21 над Одещиною, 2 над Херсонщиною і 1 над Миколаївщиною. На жаль, відбулось влучання в об'єкти критичної інфраструктури на Одещині, а також уламки ракети під час збиття пошкодили приватне обійстя. Ось тут, на території Одеського художнього музею, тепер буде розміщена скульптура російської імператриці Катерини ІІ. Позаду мене її сподвижники – Дерибас, Деволан, Григорій Потьомкін та Платон Зубов. Оригінальні частини першого варіанту, першого аутентичного варіанту пам'ятника Катерині, вони будуть зберігатися в фондах Одеського художнього. Сама Катерина буде зберігатися у фасадному дворі музею. З часом скульптуру Катерини у дворі музею прикриють. Згідно договору, зберігатися пам'ятники будуть на території рік. Їх подальшу долю визначатиме міськрада. Місто і грантові програми міжнародних фондів нам дозволяють їх утримувати. Як ви, напевно, знаєте, музей адвокував програму ЮНЕСКО по охороні всіх міських пам'ятників, які, як от і колос Зігури, зараз зачинені у спеціальні бокси, в яких вони зберігаються. Ось такі умови, ну, потребують десь 100 тисяч гривень. Ну, це одноразова витрата. На площі замість фігури Катерини та її сподвижників на постаменті встановили прапор України. Повз проходили люди, які зупинялися і фотографували. Приїхали робити історичні кадри. Ми голосували в петиції. І ми, наша сім'я, все наше оточення, ми прихильники того, аби цей символ цієї особи, яка зруйнувала козацьку Січ, і пам'ятник отут, в Україні, це дуже і дуже, м'яко кажучи, недоречно. Я взагалі думала, що її будуть прибирати в день, і тут будуть, знаєте, хот-доги, кава, отакий формат. От. Тому вчора мені всі знайомі дуже раділи, тому що ввечері, коли відбувався демонтаж, це було у всіх соціальних мережах, і всі були дуже задоволені. Дуже чекали. Дуже чекали. Дуже чекали ще з року 19-18, як типу прийшла самосвідомість, що немає в Україні стояти кат українського народу в центрі міста. Коли ще Труханов казав, що ні, я проти цього, ми вже тоді дуже сильно обурились. Дуже чекали, дуже раді. Одесит Костянтин засмучений тим, що пам'ятник демонтували. Що в їх голові, я не знаю. Вони що, строїли його? Вони строїли за счет моїх налогів, то граждані Одеси поставили. Ось я зараз засняв і посилаю своїм друзям, пусть посмотрять, як от що було і що є. А тепер що? От це все і що далі тепер? В ніч 28 на 29 грудня в Одесі розпочалися роботи з демонтажу пам'ятника засновникам Одеси, де центральною фігурою є російська імператриця Катерина ІІ. Олександр Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса. Це поселення носить назву КМС – колійно-машинна станція. Йому понад 40 років. Ці вагони виділялись як тимчасове житло для сімей залізничників. Та деяким з них понад 25 років довелося тут чекати свого постійного житла. На КМС понад два десятки років працює Наталя. Вона одна з тих, хто взамін на половину вагона отримала квартиру. Доброго дня! Заходьте. Це наше нове житло. Проходьте, будь ласка. Це кімната моєї дочки.
хоч невелика, але своє. Біжа до дому, мамі, так хочеться вже додому. До вагона вона так не спішила, вона шукала подружки, де переночувати, де все, лише би не вдома. Вже поставили кухню, все, і я зайшла, мене роздушило. Неужели я живу як людина, чесно? Для дітей Наталії це перші власні кімнати. У 21 рік жінка приїхала на станцію Усатову і поселилась у вагоні, де згодом з'явилися на світ її донька та син. То дитині була оце кімната, оце маленька кімната, це була якби старшої дочки. А цього кімната на два вікна, це було нас з сином. Це у нас син, цей диван стояв під вікном, і наш диван, і маленький-маленький прохід. Жінка згадує, вагон на дві сім'ї був тісним, прогнилим. Взимку там було холодно, влітку – спекотно. Комплекс житла, ми нікому нічого не розказували, де ми живемо. По-перше, знаєте, він весь гнилий, дуже, дуже воняв. Знаєте, от. Криси навіть здихали у цьому перегородці, ми не могли до них добратися, мишами кучу воняло. Бо все гниле, все тухле. І навіть стидно було когось позвати. Одного разу, коли дитина вломала ногу, до нього всі прийшли друзі, то нам було стидно. Ми просто винесли їм на двір чай. Через два місяці після переїзду Наталії у вагонах сталася пожежа, все згоріло. Та сім родин, які проживали тут на той час, вже отримали власні помешкання у будинку в кількох метрах звідси. Наше підприємство, Усатівська путєва машинна станція, організована в 1980 году. От з тих пор були виставлені вагони для временного проживання працівників підприємства. Было у нас, конечно, очень много вагонов, 45 было жилых вагонов, но по мере того, как строилось жилье, квартиры распределяли для жителей вагонов. Последнее строительство было в 2005 году. Вот тогда было отселено 30 семей, после этого больше строительства не было. Нам обещали на Усатого построить, и каждый рік нам обещали, и мы с этими обещанками жили. Мы боялися, вдруг ми хтось уйде, а хтось получить, і там, де знаєте, кається. Для Наталі та її сім'ї цей новий рік буде першим у власному помешканні. Хочемо поставити ёлку, хоч невелику, бо все одно діти чекають, і тим більше перший раз в цьому жилі хочеться в свято. Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина. «Ведмідь завжди є з тобою». Виставку із такою назвою відкрили в Одеському музеї західного та східного мистецтва. Експозиція приурочена до 120-го ювілею ведмедика Теді. Загалом у трьох залах представлено 185 іграшок. Це стандартна викрайка Теді, який вже більше 100 років. Складається лапи, туловище і голова із трьох частей. Лучше робити з хутра чи з фетру, але у мене під руками був такий дивний матеріал, але теж щось у цьому є. Раніше я шила щось для зйомок, тому що я кінематографіст для театру, але коли почула, що є така виставка, і ще вимкнули світла, і комп'ютер не працює, швійна машинка теж не працює, і я почала шити руками з підручних засобів. Ось це мої брати-ведмедики, у мене було таке хутро, це от теж. Це все було за місяць. Виготовлення одного такого ведмедика у майстринь займає від 2 днів. Тут мої мішки. Настоящий Тедді, который больше 20 лет проживает в нашей семье, вот он. Эти я создала специально для выставки. Мы работали с Аленой в онлайн-режиме, поддерживая друг друга по ночам при свечах, чтобы успеть создать эту коллекцию. Я игрушки разрабатывала из расчета с тем, что дальше они, скорее всего, попадут к детям, поэтому тут все гипераллергенные материалы. Есть даже совсем мишка для маленьких. Збирали організатори виставки цю колекцію по своїх знайомих. Деяких ведмедиків купували на блошиних ринках за кордоном. Цей ведмедик, йому 110 років, і це можна сказати, мені здається, може йому і більше, може і 115 років. В нього дуже цікава історія. Коли я планувала цю виставку, я декілька разів розказувала про це нашим дуже добрим знайомим, нашим кумам, які дружать з моїми батьками. І якось вони обмовилися, що в них є ведмедик, старовинний ведмедик, який належав їх, можна сказати, прабабці. Прабабця 905 року народження, і орієнтовно цей ведмедик був подарований її десь, коли їй було 5 або 7 років. Ми помітили, що
іграшки мають дуже таку особливу виховну роль. І не тільки виховну, а ще й естетичне, можна сказати, значення. Деякі моменти, які пов'язані, наприклад, навіть з генетичною пам'яттю. І для нас було цікаво збирати не тільки ляльок, але і ведмедиків. Відвідувачі виставки поділилися враженнями. Напевно, віддихнути трошки душею у наші тривожні, важкі часи. Потрібна така виставка. Чудові роботи, чудові, різноманітні, цікаві. Мені подобалося от этот огромный мішко там з ним зніматися. І ну, всі ці мішки подобалися. Що вони з дитинства кого-то і некоторі були у мене. Відвідати цю виставку в Музеї західного та східного мистецтва можна щодня, окрім середи та неділі, до 22 січня. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса. Щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Так, волонтери проєкту «Пластик, який рятує життя» сортують кришки за кольорами. Всього їх 6. Роблять це для того, аби на вилучені від переробки гроші купити реанімобіль для військовослужбовців на передовій. Неперебрані кришечки коштують 5 гривень за кілограм. А коли їх посортували наші ручки і всі дітки, які це зробили, вони перетворюються на 12 або 14 гривень. Тому це потужно збільшує суму грошей, які тоді ми отримаємо на реанімобіль. За день 20 людей можуть перебрати близько 1 тонни кришок. Долучитися до такого волонтерства можуть всі охочі. Ми починали саме перше, от з Наталії. Ми ще не маємо офісу. Ми розбирали мішки на парки здесь рядышком, а потом вот потихонечку приходим сюда каждый день. За исключением, ну, если не можешь физически. А так каждый день приходим, и мы здесь как одна семья. Несли свой вклад, какую-то маленькую, какую-то в победу нашу. Відсортовані кришечки виглядають таким чином. Біленькі, червоненькі, синенькі, зелені, чорні. В такому вигляді вони поїдуть на переробку. Фірма «Вторма» прийме у нас їх, дасть нам гроші, а ми купимо реанімобіль. Прислати кришки можна поштою також. В Одесі та всіх інших містах України є пункти збору. В Одесі є 16 локацій, які мають ось такі таблички. Якщо ви бачите цю табличку, то це означає, що тут є збір кришок на потреби ЗСУ, збір на реанімобіль. І люди приносять в кафе кришечки. Треба зауважити, що ми ретельно передивляємося сировину, яка надходить. Якщо ви бачите кришечку і всередині в трикутнику цифра 2, тобто другий тип пластику, то ця кришечка нам підходить. Але бувають кришечки, де всередині цифра 5 або дві букви ПП, можна легко запам'ятати ПП, то це 5-й тип пластику, і нам такі кришечки не підходять, ми їх викидаємо. Треба сказати, що наразі ми маємо на складі більше половини кришечок, але є ще міста, які досилають нам кришечки, і я думаю, що десь 70% пластику на фінальному етапі проєкту буде зібрано. Мета проєкту – зібрати 20 тонн кришок. Наразі є приблизно 70%. Всі охочі можуть допомогти принести волонтерам кришки, аби купити реанімобіль для військових. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса. Прогноз погоди на 30 грудня. На Одещині хмарно з проясненнями без опадів. Вітер південний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла. Удень 5-10 з позначкою «плюс». На автошляхах області вночі та вранці місцями туман, видимість 200-500 метрів. В Одесі хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень плюс 7, плюс 9.